Олексій Мудрий – лікар-отоларинголог, який переїхав на Тернопільщину з Маріуполя. Зараз працює у Теребовлянській лікарні. Лікар видаляє аденоїди дитині. За допомогою ендоскопа із камерою лікар бачить на екрані ділянку, яку потрібно вирізати. Раніше в Теребовлі цієї методики не використовували. Олексій каже, в Маріуполі провів багато таких операцій і тепер передає свій досвід тут. Починаючи від аденотомії, закінчуючи полісиносотоміями, серйозними операціями гайморових пазух. Відновлення барабанних перетинок, балонування євстахієвих труб – це така новітня операція, яких в Україні було, мабуть, 20, 10 з яких було в Маріуполі. У цю ж лікарню влаштувалася і дружина Олексія Ольга. Жінка працює психологинею. З Маріуполя, каже, виїхала разом із трирічним сином. Спочатку поїхали до Запоріжжя. Росіяни. Вони прикривались колоною, якою ми виїжджали, і гатили по наших по ВСУ. Ми виїжджали якраз під обстрілами. Дуже багато було блокпостів, їхніх блокпостів. Вони перевіряли, чоловіки перевіряли, роздягали, дивилися, щоб татуювань не було. Дитину не чіпали. Чоловік залишився працювати в лікарні. Їхати з Маріуполя Олексій вирішив 31 березня. Коли згоріла будівля навпроти, коли дизеля залишилось на 2 години, води вже не було давно і кожна поїздка за нею ставала все небезпечніша. Лікарню, де працював Олексій, повністю зруйнували. В мережі з'явилось відео, де російські пропагандисти кричали, що стріляли з боку Азовсталі. Але той, хто був там, він розуміє, що стріляли абсолютно з протилежного боку. Це було з боку Ілічовського району. Це там, де були росіяни. Лікарі працювали до останнього, розповідає чоловік. Надавали допомогу під обстрілами без опалення. Багато його колег загинули. Перші 2 тижні ми спали у відділенні. Але коли стало дуже гаряче, спускались в підвали. Але в підвалах вже не посидиш, хворих привозять. Все одно працювали всі на першому поверсі, в операційних всі оперували, під обстрілом, без вікон, в мінус 10, в курточках. Подружжя працює в Теребовлі 2 місяці. Місцеві люди безкоштовно надали їм житло. Кажуть, тут розпочали нове життя і після війни повертатися до Маріуполя не планують. У Теребовлянській лікарні працевлаштували 16 медиків-переселенців. Завдяки цьому у медзакладі запровадили нові методики лікування, розповів директор лікарні Михайло Некеруй. За короткий термін нам прийшлося закупляти відповідне обладнання, яке, в принципі, є дуже дороговартісне, але ми з свого бюджету змогли це забезпечити. Соломія Струз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.